Сучасне насосне обладнання, решітки та нові автомобілі. У Сумах міськводоканал продовжує модернізацію підприємства. В рамках реалізації інвестиційної програми минулого року на 4 каналізаційних станціях замінили насосне обладнання. На кожній станції було змонтовано по одному насосу разом з засувками шибернажовими і обратними клапанами. Це дає нам економію. Саме на цій станції замість насосу 18 кВт було змонтовано 11,5 кВт. Крім цього, це нам дає реальне забезпечення безперебійного працювання станції. Завдяки новим насосам за минулий рік підприємство зекономило близько мільйона гривень. Суттєво зменшили навантаження на насосні агрегати, сучасні решітки та прес. Каналізаційна станція номер 2 – одна з тих, де встановили таке обладнання. Ця станція – найпотужніша у місті. Перекачує близько половини об'єму всіх стоків. В першу чергу це дає можливість нам затримувати в потоці крупногабаритне сміття. Чому? Тому що на цій станції в день приходить сміття приблизно 400-600 кілограмів. Це все сміття, яке йшло у нас раніше на грабельну на очисних спорудах. Тепер ми його затримуємо тут, і кожного дня машина вивозить сміття вже до нас на очисні споруди. Окрім нового обладнання, завдяки інвестиційній програмі підприємство купило дві автівки. Було придбано автомобіль ЖАК бортовий за 621 тисячу гривень. В автомобілі є можливість зразу знаходитися п'ятьом людям, працівникам. І плюс є ще бортовий багажник, який дає можливість чи то насосне обладнання, чи може шафу управління, чи ще щось, якесь інше обладнання оперативно або замінити, або зняти, привезти все на підприємство, оперативно втрутити ситуацію і вирішити проблему. Загальна вартість інвестиційної програми на 2020 рік – 24 мільйони гривень. Цьогоріч плани не менш амбітні, запевняє директор міськводоканалу. Сьогодні дві проблеми самих великих, які це є у нас по техніці – це наш кран і автовишка. Чесно кажучи, планували ми в 2019 році, не вистачило коштів, планували в 2020, але я сподіваюся, що якщо все буде добре, все буде нормально з тарифом, то в 2021 році ми 100% вже закупимо цю техніку. Також у планах на цей рік модернізація та реконструкція обладнання на станціях.